Дякую нашим колегам за свіжий інформаційний випуск. Повертаємось до роботи у студії. Нас настав час рубрики «Ранковий гість». У Міжнародний день захисту дітей ми вважаємо за потрібне поговорити про їхнє спортивне виховання і про саме виховання в сім'ї. Тож як проводити дитині любов до спорту і взагалі до активного способу життя, знає наш сьогоднішній гість, а саме Максим Долженко. Доброго ранку, Максиме. Доброго ранку. Максиме, коли ж саме варто розпочинати спортивне виховання? Виховання дитини спортивне варто розпочинати з самого раннього віку, коли дитина тільки починає рухатися, бігати, стрибати. Це вже є виховання і можна назвати це спортивне. Ми можемо називати фізичне виховання спортивне. І воно починається з рухливих ігор. Чим більше дитина в цьому віці рухається, тим більше і краще, і мозок вчиться розуміти роботу всіх наших, там, 800 наших м'язів, які в нас є. І це для дитини важливо. Навіть є такий інстинкт – кінезофілія. Він в педагогіці його виділяють, і він триває десь до 7 років. Це такий інстинкт, який не дає дитині сидіти більше 3 наносекунд на стулі, і вона має щось постійно робити. Тому в цей період не можна дитину тримати, тому що це може викликати навіть психічні розлади у дітей. Тому можна вже. Найперше – це там якесь плавання, коли можна починати тренуватися як дитині. Це вже залучення до спорту. Дітки люблять воду, і це безпечний достатньо вид, якщо правильно навчити дитину плавати. Так, під наглядом, але дітки дуже швидко вчаться, це є природні інстинкти плавати у воді. А потім уже там з 6 років, можливо, це боротьба якась, те, що більш є природньо для дітей. А далі кожен вид спорту має свої градації чіткі, коли дитина має приходити в цей вид. Тому, коли ви з тренерами розмовляєте, тренери зазвичай це кажуть, там, легка атлетика, там, з 7, там, з 8 років, ну, я повністю не пам'ятаю, там бокс там, з 10. Тобто тренери чітко знають, коли дитина вже готова до якихось навантажень. От таке запитання щодо взагалі видів спорту і самого спорту. З якого віку, от, якщо це там говорила про плавання і так далі, така активність певна, от вже брати спорт. Коли можна дитину віддати взагалі хоча б на якусь найпершу секцію? Наприклад, та сама боротьба, вже з 6 років тренери беруть дітей. Вони вважають, що дитина вже готова, плюс дітки ж взаємодіють з такими самими, як вони. А готова в якому розумінні? Тобто вже всі фізично. Готова фізично і психічно. Тому що заняття спортом, це ж ми маємо як примусити організм адаптуватися під якийсь вплив. Так? Спорт – це ефективно, але це не є безпечно. Тому дитина має вже бути розвинута. Або це має бути розвинутий опорно-руховий апарат, або, наприклад, там якісь розумові здібності, щоб дитина вже розуміла, для чого бігає з м'ячем. Да, в 3 роки ж на футбол не віддаси, тому що ще він сам собі з м'ячем буде гратися, а це командна гра. Тобто тут є момент, коли розвивається вона психічно для деяких видів спорту і коли фізично. Не будь-який вид спорту є травмонебезпечним. Розкажіть, який вид спорту обрати, аби знизити цей ризик травмування? Травми, я би не сказав, що це залежить конкретно від виду спорту. Це, мабуть, залежить від підготовки в цьому виду спорту. У кожного виду спорту є спеціально розвиваючі вправи і методики доведення дитини до якогось там спортивного рівня. Тому тренери, якщо вони правильно працюють з дітьми, вони знають, коли має бути період навантажень, період відновлень цієї дитини, враховувати її взагалі спосіб життя, чи, може, займається вона ще якимось видом спорту, чи це один якийсь вид спорту. Від того залежить кількість тренувань на тиждень, там, коли дитина буде відпочивати, як вона харчується, це теж важливо для забезпечення, щоб не було травм у видах спорту. Тому що дитина розвивається, організм будується достатньо швидко. Там є певний вік, коли швидше, повільніше, але він зайнятий. І якщо організму не дати там правильного харчування, правильне відновлення, то він може просто не встигати за цим. І таким чином виходить травма. Травми бувають або гострі, або там травми такі, як усталості, або там які викликані якимись постійними діями на організм дитини. Тому тут більш важлива правильна методика, аніж сам вид спорту. Можна бути без травм і в футболі достатньо довго, поки ти не вийшов там уже на якийсь суперпрофесійний рівень. Це залежить більше від тренера і від родини.
Родина – це найперший показник взагалі безпеки для дитини, я вважаю. А щодо родини, як же зробити так, аби підготувати дитину, там, можливо, вдома, якось спільно займатися з нею, аби ось вона розуміла, що таке спорт і активність? А, ну, ви правильно абсолютно кажете, займатися з нею. Дитина бере приклад із батьків і займається тим, чим займаються вони. Тому, коли ти сидиш в телефоні і кажеш дитині, що займається спортом, побігає у футбол, вона це не буде сприймати так, як це потрібно. Так? Коли ви займаєтесь разом з дитиною, будь-чим, це можуть бути якісь ігри, якісь біг, там, їздити на велосипедах, але дитина вже привчається до рухової активності і сприймає її як належне. А якщо у дитини мало рухової активності, і оцей інстинкт кінезофілії, він такий буде нереалізований, то це як з генами. Гени – це є план, а реалізація не завжди буде повна для цієї дитини. І тому саме від батьків залежить початкове фізичне виховання, початкове спортивне виховання дитини. Тому що дитина може ніколи не знати, чим вона хоче займатися видом спорту, якщо вона ніколи не спробувала побити м'яч ногою, побити ракеткою цей валанчик, да, або поїздити на велосипеді. Головне, так, як з боксом, не побити один одного. Тому, якщо батьки з самого раннього віку показують дитині все, що є навколо неї, то вона вже має якийсь вибір. Це я хочу, це не хочу, і тоді вже, я думаю, це буде правильно. Часто після травм у дітей з'являється такий страх перед певним видом спорту. От як перебороти цей страх і продовжити займатися? Знаєте, я би сказав так, пристрасть бороть страх. Якщо дитина пристрасна до свого виду спорту, вона не боїться, навіть після травм. Якщо є період травми, звісно, що травму потрібно вилікувати, якщо вже вона сталася якимось чином. Не можна поспішати, іноді батьки там поспішають, віддають одразу далі змагатися чи ще щось. А, типу, травма – це добре. Ні, травма – це небезпечно. Це затримка розвитку далі йде спортивного, а іноді є затримка розвитку фізичного. Тому в залежності від важкості травми потрібен повний реабілітаційний період, а далі потрібно психічно працювати з дитиною, підтримувати оцю пристрасть до спорту, показувати, що вона не одна така, яка травмувалася. Багато там людей травмуються, коли йдуть до своєї мети. Можливо, розповідати про це як про якусь подію, яка буде і в житті, не тільки зі спортом. А можливо, в житті, да? Якісь, можуть бути, негаразди, які тебе збили з твого шляху. І або ти сильний морально, і ти продовжуєш свій рух, якщо ти хочеш, да, цього, то так само і з травмою. І, можливо, дитина вже зі спорту привчається бути вольовою, да? Це розвиває морально-вольові якості, якості дитини. Плюс, як кажуть, все, що робиться з нами, все найкраще, можливо, це чомусь теж навчить її. Ну, а що взагалі, мабуть, вже перейдемо до більш таких конкретних видів спорту чи до тренажерного залу, коли вже дитину можна віддавати, після яких занять? Тому що дуже багато спеціалістів говорять, що потрібно спочатку позайматися певним видом спорту, там, чи гімнастикою, до прикладу, чи легкою атлетикою, а вже ось потім віддавати дитину там, до тренажерної секції. Дивіться, я би розділив одразу ці два поняття. Спорт і тренажерний зал як такий. Да? Тренажерний зал – це частина фітнес-індустрії фітнесу. Індустрія потребує, я вже казав, часто це кажу, здорового клієнта, тому що хворий не несе гроші фітнесу, несе лікарям. Тому взагалі поняття фітнесу – це коли людина відповідає своїм потребам фізично. Да? Вона хоче реалізуватися в чомусь, і фітнес готує її під це. Спорт – це максимально ефективно навчитися виконувати якісь дії, які тебе приведуть до результату. Безпека там потрібна, але вона часто відпадає, тому що на змаганнях ніхто не буде слідкувати за твоєю безпекою, коли ти там борешся або біжиш, ти робиш все на максимумі. Тому я би не сказав, що вони взагалі якось пов'язані один з одним. Стосовно тренажерного залу, це багатогранна річ. В тренажерному залі є обтяження, а є вправи без обтяження. То дитина уже достатньо раннього віку, там з 5-6 років, вона може підтягуватись, вчитися, відтискатися. Да? Якщо правильно навчити дитину піднімати якісь невеликі навантаження, вона буде піднімати якісь невеликі навантаження, якщо це їй цікаво. Просто займатися для дитини в 7 років, робити жим, штанги, лежачи, не завжди просто цікаво, тому що вона любить гратися. Якщо ми можемо зробити тренування якесь в вигляді гри, звісно, це буде добре. Далі є такий момент, що діти, в принципі, не піднімають обтяження, які не можуть підняти. У них добре розвинений інстинкт самозбереження, плюс вони достатньо такі
швидко адаптуються до навантажень. Єдине, що потрібно, да, бути уважним і не давати занадто високих навантажень, тому що хребет ще недостатньо сформований і ну, не потрібно більше роботи зі своєю вагою. Але вже десь з 10 років, з 9-10 років, вже можна займатися тренуваннями з обтяженнями. І, наприклад, діти на важкій атлетиці, вони вже починають, мабуть, з цього віку і починають тренуватися вже поступово-поступово, брати обтяження. Тому що обтяження, воно адаптує хребет, воно адаптує всі суглоби і м'язи. Вони починають ставати більш міцними. Достатньо. Якщо це у розряді фітнесу для дитини, щоб вона стала просто здоровішою, там, тобто там не буде якихось екстремальних навантажень, то це для дитини тільки в плюс. Я думаю, що з 10 років вже можна, якщо ти в якомусь ігровому форматі, якийсь дитячий кросфіт, якийсь такий, ну не як змагальний, а для них, щоб вони гралися, то супер. Канати ж вони перетягують. Ну, боряться з 6 років, боряться. Це ти борешся з людиною, яка твоєї ваги. І там ніхто не слідкує, в тебе спинка рівна чи не рівна. Але ж ти тягаєшся, знаєш, тягаєшся, нічого з тобою не стається. Нічого. Тому, в принципі, тут страшного нічого немає. Останнім часом такий поширився рух, як сімейні тренування. От чим це корисне? Це тімбілдинг сімейний, я вважаю. Ви формуєте команду своєї родини, і дитина довше буде утримувати повагу до своїх батьків, я думаю, якщо вони разом. Це як якась, не знаю, гра або робота взагалі будь-якої команди. Да? Ти є членом команди, ви робите якусь одну дію, ви там тренуєтесь разом. Да? Або вам потрібно пробігти, там, виграти змагання, тато, мама, я, спортивна сім'я. Ви відчуваєте, по-перше, у вас формується, ну, у вас, у дитини формується якась відповідальність за це, да? Що він має там підготуватися і гарно виступити. По-друге, члени команди починають більше, у них більш стосунки тісні стають. І, можливо, для батька і мами це ж буде краще порухатися і якось знизити таким чином якісь шкідливі показники свого життя, відірватися від роботи, зняти стрес. Дуже гарно це працює. А для дитини, я ж чому кажу, що довше зберігається повага, якщо дитина часто тренується з батьками або виконують фізичні дії якісь, в період, коли почнеться такий пубертантний період, да, з 13 десь років, такі до 16-18, жорсткий період у підлітка, то ці фактори, тісні зв'язки, вони можуть зіграти на те, що ваша дитина просто буде з вами спілкуватися і не буде закриватися від вас. От такі часто є проблеми, да, з дітьми. І спорт от такий разом. Або якщо, наприклад, займаються одним видом спорту. Або я часто бачу, як батьки з хлопцями, своїми синами ходять в тренажерний зал. Це дуже добре. По-перше, ну, і батько розуміє можливості свого сина, він більш повагою відноситься до нього. І син так само бачить, що батько тренується, а не десь там курить і каже, ти ж тренуйся, синку, ти ж станеш син. От я колись там у армії підтягувався. Ні, він зараз підтягується, і дитина це бачить. Я думаю, що це соціально навіть є позитивний момент. Тим більше для захисту дітей. Що ж, Максиме, ми вам дякуємо, що ви завітали до нас в студію, розповіли нам такі цікаві поради. І я гадаю, що кожні батьки прислухаються і зроблять певні висновки. Дуже вам дякуємо. Величезно. Наш дещем бажаємо залишатися з нами. Просто зараз пропонуємо проглянути наше тренування з Максимом на велотренажерах і проглядати, як саме це було. І, можливо, це допоможе вам певним чином, а також подумати, куди ж віддати свою дитину. Тож далі дивимося тренування у студії Cycle.